Усім привіт! Мене звати Оля, і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Сьогодні ми на відділі з фіксованими цінами і розпочну традиційно з верхнього одягу. Сподобався мені ось такий осінній плащ, красивий тут червоний колір, яскравий, насичений, трішечки наближений до помаранчевого. Його ціна 800 гривень, бренд «Автограф» і розмір 10 або 38. На мене пальто буде маловато, але я все одно примірюю, покажу його на собі, аби зорієнтувати, так, який в нього крій, який фасон. Ось таке воно недовге, дещо нагадує жакет. В принципі, класичне пальто, мені такі подобається. Був би мій розмір, можна було б собі купити, адже у складі є 49% вовни. Хороший доволі склад, має добре гріти і добре носитися. От якщо його розстібнути, доволі непогано виглядає. І дещо нагадує моє помаранчеве пальто, але тут сама тканина більш така структурована, а у мене більш м'якша. Знайшла ще ось таку дублянку, вона не натуральна, це така от еко-дублянка. Взяла її в примірочну, оскільки вона доволі актуальна і стильна. Зараз примірю вам покажу. Це бренд Mark & Spencer. Ось така от бірочка в кишенці і розмір 44 або 16. Великим плюсом є те, що тут є ось такий от капюшон. Хто не любить носити шапки, дуже зручно, можна так взимку накидати на голову і, в принципі, ходити без шапки. Це якраз для таких, як я, оскільки шапок я дуже не люблю, ношу їх в крайньому випадку, коли насправді зима така от люта і мінус 10-15 градусів на вулиці, а так, в принципі, накидаю на голову капюшон і так ходжу. Непогана дублянка, в принципі, можливо, трішечки великувата, але якщо б вона була натуральна, я б її однозначно собі купила. А так ненатурально не хочеться брати, оскільки на зиму вони холодні. І знайшла ще ось таку куртку-шубу від New Look. 950 гривень вона коштує, і знову ж таки, це ненатуральне хутро. Але оскільки вона зроблена у вигляді косухи, вона мені сподобалась, тому вирішила взяти в примірочну, вам показати. Але знову ж таки купляти її не буду, оскільки взимку в ній буде холодно. Хоча на осінь і на весну якусь таку прохолодну можна і вдягати, якщо, звичайно, немає дощу. А так не зовсім практична річ. Ну і бачите, на мені вона виглядає не дуже добре, вона йде як приталена, хотілося б, щоб вона все-таки в талії була більш така от ширшенька, тоді, можливо, виглядала більш стильніше і актуальніше. Знайшла ще ось такий кардиган, іде він за знижкою в 50% і зараз коштує 250 гривень. Дуже такий красивий, глибокий зелений колір. Бренд мені не знайомий, Rich & Royal. І у складі є 30% альпаки, решта – акрил і поліестер. Ось такий об'ємний, актуальний, защіпається так на три гудзики внизу, доволі симпатично виглядає. І колір такий доволі базовий, нейтральний, хоча от не знаю, мені здається, він не дуже пасує до чорного, мабуть, все-таки його треба носити з якимись світлішими кольорами. Оскільки от так в такому образі мені він не подобається. Довго думала брати, не брати, оскільки дуже стильно дивиться і в складі є альпака, добре буде гріти. Але оцей от колір, не знаю, можливо, він мені просто не пасує, мене це стримало і я не купила. Ще знайшла ось таке яскраве плаття, красивий тут насичений квітковий принт. Плаття довге, має в цьому великий плюс. І ще один, можливо, плюс, можливо, мінус. Плаття має підкладку, тобто воно не буде просвічувати, але якщо носити його влітку, можливо, буде жарковато. Власне, верх тут 100% віскоза, а підкладка роя. Ціна плаття 180 гривень, раніше його оцінювали дорожче, а зараз воно йде за знижкою в 50%. Але от приміряла, і мені здається, ця довжина не зовсім мені підходить. Хоча плаття дуже класне, самі кольори мені дуже подобаються, це от поєднання червоного, такого рожевого. Окрім того, такий малиновий колір зараз визнали кольором наступного року, тому плаття буде доволі актуальне, так і весною, і влітку. Але мене стримало купити його саме його довжина, тобто було б плаття трішечки довше або навпаки коротше, можна було б брати. І ще одна моя знахідка, ще одне плаття. Ось такий бренд, і воно вже трішечки дорожче. Його оцінили у 340 гривень. Теж квітковий принт, щоправда, вже не такий яскравий, хоча жовтий колір доволі акцентний, але воно виглядає вже не так весело, не так от якось святково.
плаття з 42-44 розміру, і це теж 100% віскоза. Люблю віскозу в платтях, ви це знаєте, тому дуже часто їх показую у своїх оглядах. Тут уже довжина чудова, воно таке от прям максі-плаття на довгий рукав, тобто можна носити його і весною, і влітку. Теж довго я в ньому крутилась перед дзеркалом, мала сумніви купляти, не купляти. Цього разу мене стримувала ціна 340 гривень, все-таки не дешево. Хоча для нового плаття доволі прийнятна ціна, все-таки вирішила ризикнути і повернутися за ним наступного тижня. Можливо, все-таки я його куплю, але уже трішечки дешевше, за знижкою 50%. Не знаю, чи правильно зробила, і не знаю, чи воно мене дочекається, але все-таки на такі от літні речі зараз не такий великий попит, тому шанси є. Наступним хочу вам показати ще одне плаття. Уже цього разу воно таке осіннє, зимове, його ціна 440 гривень. З V-подібним вирізом на вішаку воно мені дуже сподобалося. Ось такого воно прямого крою. За своїм складом 53% віскоза, решта тут поліамід і поліестер. Плаття фактично в ідеально новому стані, але все-таки, думаю, воно не нове, оскільки подивіться на його довжину. Воно таке враження, що його неправильно попрали і воно збіглося, тобто воно таке от коротке. По бокам має розпорки, на вішаку виглядало дуже класно, дуже стильно, а от в примірці мені зовсім не сподобалося. Хоча, можливо, це плаття просто не для мого росту, а для дівчат більш так низького росту. І тоді б воно сіло ідеально. Хоча, якщо говорити про зріст, то я не є високою, у мене середній зріст. Ну і ще одне плаття, а точніше це такий як сарафан, теплий сарафан від бренду Zara. Ось така от бірочка, мені здається, що воно не сучасне, це якась бірка, так, трішечки давніша. Розмір S вказаний, але плаття доволі добре тягнеться, і я його зараз примірюю зверху на свою водолазку, ніби як сарафан. Бірка тут є дуже сильно затерта, важко прочитати, але видно, що у складі є котон і поліестер. Ось такий от сарафан вийшов, непогано виглядає зверху, але знову ж таки йому бракує довжини. Ну і окрім того, йому бракує ще плюс одного-двох розмірів, аби він мені підійшов, власне, по розміру. А так, ви бачите, ну така доволі оригінальна річ. Щоправда, дивно, що тканина прозора, він просвічує. І в такому разі під нього треба під них ще щось піддягати. І далі моя улюблена рубрика – джинси. Знайшла ось такі сірого кольору, 14 або 42 розмір. По розміру мають підійти ідеально. І вони йдуть за знижкою 50%. Раніше їх оцінювали в 600 гривень, зараз вони коштують 300 гривень. Як для джинсів – дуже хороша ціна. І ось так вони виглядають, дуже оригінальний тут верх. І защіпаються на гунзики. Джинси йдуть на високій посадці і якраз добре виглядають, коли в них щось заправляти і показувати ось цей от пояс, ці гунзики, це якби їхня фішка. Думала брати, не брати, оскільки не завжди так хочеться заправляти всередину, я все-таки люблю носити поверх джинсів якісь свитра. І, власне, спробувала їх поєднати ось цим кардиганом. І от зовсім тоді міняються джинси, вони виглядають надто просто. Зовсім втрачають свою особливість, свою цікавість. Що ж, це була остання знахідка на сьогодні. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.